Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Я б назвала цей тиждень комунальним. Газ, тепло, транспорт, ОСББ, ліфти. Таке враження, що водночас виникло бажання вирішити проблеми, що накопичувалися не один рік. Газові війни на Сумщині не припиняються. Цей тиждень, мабуть, став піковим по кількості протестів сумчан проти встановлення газових лічильників на будинках. З протестними плакатами на обласну апаратну нараду прийшли сумчани, яким минулого тижня відключили газ. На засіданні представників мерії не було, тож за вирішення проблеми взялися обласні посадовці. Незадоволені роботою ПАЦ «Омигаз» і сумчани, що прийшли на засідання облдержадміністрації з плакатами. На минулому тижні без попередження у будинку 10 по вулиці Катерини Зеленко відключили газопостачання. Було висунуто ультиматум з боку керівництва ПАЦ «Омигаз». Або загальнобудинковий прилад обліку, або хоча б металева коробка, яка його зберігає, і лише після цього буде газ. Ми просимо владу області втрутитись у ситуацію, що склалася, та поновити сум'янам газопостачання. Давайте проведемо нараду, залучимо представників ось людей, що прийшли, і запрошуйте Сумигаз, керівництво. Тому що ми, коли треба, ми допомагаємо завжди, намагаємося допомагати, а з іншого боку. От, і сьогодні місто Суми представників на апаратній нараді немає. Я так розумію, що не випадково. Значить, ми тоді всі разом підемо туди, в кабінет до Лисенка. Там будемо нараду проводити. Виходить так, що чомусь обласна адміністрація за міську владу вирішує ці питання. Так питання тоді, навіщо містяни обирали собі міського голову, навіщо їм виконавчий комітет? І у нас управління ЖКГ 15 людей працює, а в департаменті інфраструктури міста Суми більше 60 людей. І вони не можуть організувати цей процес. А чомусь обласне управління ЖКГ може. Сумчани обурені відключенням газу перекривали цього тижня не одну вулицю в Сумах. Точніше сказати, перекривали по пів міста, навіть не замислюючися, що люди в транспорті у вечірній час пік, ну, приміром, повертаються додому з голодними дітьми. І страждали, в принципі, від таких протестів такі ж безправні сумчани, яким Сумигаз також встановлює лічильники. На дорогу виходили сотні людей, вимагали приїзду посадовців міської та обласної влади, бо самотужки розібратися із газовиками у сумчан не виходить. А, в принципі, то йти треба було до мерії чи, приміром, до Сумигазу. Відключення газу у будинках сумчан змусило міських депутатів зібратися на позачергову сесію. Її результатом стало рішення з низкою вимог та рекомендацій. Зокрема, обранці наполягають на терміновому відновленні газопостачання, створюють оперативний штаб та доручають департаменту інфраструктури розробити програму співфінансування встановлення індивідуальних газових лічильників. 31 депутат у залі. Сесія починається із виступів мешканців з вулиці Холодногірської, 45. Розповідають, без будь-якого попередження в їх будинку відключили газ, і вони мусили лягати під колеса автівки газовиків. Нині рішуче налаштовані перекривати дороги, якщо міська влада їм не допоможе. Ще скільки можна це терпіти? До чого вже довели народ? Дітки ходять по переходах, перекривають дороги. Хіба таке може бути в нашій Україні? Ми йдемо, прийшли в Європу, а оказується, ми куди прийшли? Щоб діти голодували. Голодомор утворили в місті Суми. Будемо перекривати дороги і рішати цю проблему як-то по-своєму. Тому що ми ваші ж збиратели, правильно? Ми збирали вас для того, щоб ви захищали наші інтереси. Але, оказується, ми нікому не нужні. Всього в цьому році без блакитного палива залишилося 14 будинків. Правову оцінку діям газовиків дає головний юрист мерії. З юридичної точки зору Сумигаз не має права по закону про комерційний облік природного газу відключати или припиняти газопостачання для дому в цілому. Закон предусматривает только в отношении конкретного споживача. І мої слова можуть любой юрист проверить і согласиться з тим, що я говорю. Представники Сумигазу закиди та обвинувачення відкидають. Зазначають, проблеми із газопостачанням виникають через дії самих мешканців будинків. Там, де будинковий лічильник не дають мешканці в категоричній формі встановлюватись, роботи не завершені і не може підрядна організація закінчити і ПАЦ «Сумигаз» зробити пуск в будинки.
Депутати знайомляться із проектом рішення. В ньому пропонується визнати, що відключивши будинки від газу, ПАТ «Сумигаз» знехтував рішенням міськради стосовно впорядкування встановлення загальнобудинкових лічильників. Містить документ і рекомендації Сумській ОДА. Не допустити відключення з 1 січня ще 134 будинків, забезпечивши виконання газовиками вимог законодавства щодо соціальних стандартів у сфері ЖКГ. Також обранцям пропонується створити загальноміський координаційний штаб при міському голові та рекомендувати меру звернутися до Комітету Верховної Ради з проханням відтермінувати зміни, передбачені законом про комерційний облік газу. Проект рішення подобається не всім обранцям, є зауваження. Міський голова просить надавати пропозиції. Ось один закон, ось інший. А оце, де я стою, це ми з вами. І сьогодні треба нам з вами вирішувати питання, а не розказувати про те, що щось не вистачає в цьому проєкті рішення. То ми з вами і зібралися для того, щоб в цьому проєкті рішення вистачало всього. Олександр Лисенко закликає депутатів підтримати пропозицію щодо створення програми співфінансування з міського бюджету для встановлення індивідуальних лічильників. Тільки програма підтримки може спасти ситуацію. Але ми з вами повинні зробити її правильною. Ми з вами що сьогодні робимо? У нас є дві програми з вами – 70 на 30 і 60 на 40. Те, чим ми допомагаємо сьогодні мешканцям по ремонту їх будинків. Давайте сьогодні надамо 60% допомогу нашим громадянам. Ми 60% за рахунок бюджету, вони за 40. І розробимо цю програму, хай це буде не на один рік. Критика проєкту рішення все одно триває. Голова фракції БПП «Солідарність» Дмитро Лантушенко наголошує, документ не містить жодних механізмів щодо реального вирішення проблем сумчан. Даний проєкт рішення фактично не вирішує проблему, а лише є таким, що звільняє від відповідальності сумську міську владу. На жаль, ми обов'язково підтримуємо даний проєкт рішення, але якщо там будуть конкретно враховані інтереси громади міста Суми, конкретно прописані чіткі правила, за якими міська влада буде відстоювати ці інтереси громади, і коли ми побачимо дійсно юридичні наслідки. Поки що це бла-бла-бла. Не в захваті від проєкту рішення і керівник фракції «Опозиційний блок» Ігор Перепека. Переконаний, звертатися треба не до української влади, а до тих країн і тих міжнародних структур, які наполягали на впровадженні комерційного обліку газу. Звернутися до представника Сполучених Штатів Америки Тілерсона, Волкера і до керівництва МВФ. Тому що ми ж розуміємо, чому це сталося. От відверто, ми на початку року знали, що 01.01.18 року будуть відключати газ. Знали. Ми знали, що це буде. Знали. Ми знаємо, що це відбувається. Знаємо. Тому що МВФ нам не дасть кредиту очередного траншу, якщо ми не забезпечимо комерційний облік газу. Свою позицію висловлюють і представники Сумської облдержадміністрації. Керівник апарату ОДА переконаний, міська влада має достатньо можливостей, аби врегулювати ситуацію самостійно. Не треба перекладати ваші повноваження, вибачте, з больної голови на здорову. Це чітко повноваження органу місцевого самоврядування. Після тривалих суперечок депутати починають доопрацьовувати проєкт рішення. Додають пропозицію секретаря міськради Андрія Баранова – вимагати відновити газопостачання у будинках протягом 2 днів. Євген Скарбагацький пропонує заборонити «Сумигазу» відключати багатоповерхівки в подальшому. Володимир Шилов – доручити Департаменту інфраструктури до 21 грудня розробити програму співфінансування встановлення індивідуальних лічильників. Підтримують також ініціативу Володимира Чепіка – виділити кошти на правовий захист сумчан, що постраждали внаслідок дій газового монополіста. За остаточний варіант документа голосують 24 депутати. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТІВІ. Самі ж газовики вкотре наполягають. Вони виконують норму закону. І встановлення загальнобудинкових лічильників ніяк не завадить встановленню індивідуальних приладів по мешканнях сумчан. Більш того, за умови співфінансування готові мінімізувати вартість та встановлення і підключення. ПАТ «Сумигаз» встановлює лічильники обліку газу відповідно до закону України про комерційний облік природного газу. На сьогоднішній день строки відповідно до того, до якого повинні встановлені бути лічильники газу, по місту Суми залишилось у нас 126 загальнобудинкових лічильників. Строки ніхто не змінює. Вони як були до 01.01.2018 року, так вони і будуть встановлені. Після цього терміну ПАТ «Сумигаз» буде вимушена обмежити, припинити газопостачання в тих будинках, де не буде облікований природний газ.
І це не є прихоть ПАТ «Сумигаз», це є закон України, і закон України ніхто не відміняв. ПАТ «Сумигаз» не заперечує щодо встановлення лічильників газу, чи то за рахунок співфінансування, чи за рахунок коштів абонентів. І відповідно до ініціативи, яка була запропонована ПАТ «Сумигаз» ще в квітні цього року, ПАТ «Сумигаз» зменшує свої монопольні послуги щодо відключення, пуску газу, приймання вузла обліку в експлуатацію. Таким чином іде також на зустріч населенню міста Суми. А виконавчий комітет цього тижня розглянув питання обслуговування ліфтів, змін до міського бюджету та регіональних програм, а також проведення транспортного конкурсу. Очільник департаменту інфраструктури пропонує, щоб ліфти в обласному центрі обслуговували лише комунальне підприємство, бо ЖЕКи з цим завданням впоратися не можуть через брак коштів та фахівців. Комунальне підприємство «Суми теплоенергостанція» в цьому році пройшло перевірку Держпраці. У нього є необхідні і людські, і професійні ресурси, і фінансові ресурси. Це підтвердила перевірка Держпраці, тому ми пропонуємо вернутися до первоначального стану і всі ліфти в городі, в місті закріпити в експлуатації за комунальним підприємством «Сумна теплоенергоцентраль». Міський голова пропозицію департаменту інфраструктури підтримує. В принципі, давайте говорити так, що нам легше контролювати наше комунальне підприємство. І те, що стосується ліфтів, це безпека, це відповідальність, тому на приватні підприємства все ж таки, я думаю, що, мабуть, це правильне рішення, що треба повернутися. Члени виконкому голосують за. Далі зміни до регіональних програм. Йдеться, зокрема, про освітню. Три міські школи стали переможцями у конкурсі Єврокомісії і отримують грант. Там у нас пройшли три школи, 9, 20 і 7 в рамках цього проєкту, тому ми скоригували цю програму. 38 мільйонів, якщо перевести в гривню. Їхня частина? Це їхня частина, а наша ще 30%. Голосую виконком і за пропозиції міській раді стосовно змін до цьогорічного бюджету. Йдеться про перерозподіл коштів між різними сферами життєдіяльності міста. Ухвалюють також рішення щодо проведення транспортного конкурсу, на який буде виставлено 6 маршрутів. 62, 63, 51, 58А, 64 та 65. Дата проведення конкурсу буде визначена пізніше. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Міський голова закликає сумчан вставати з диванів та створювати об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. На його переконання, лише активність містян дозволить швидко та якісно вирішити проблеми житлового фонду Сум. Яких результатів можна досягти спільними зусиллями влади та мешканців, особисто продемонстрував на прикладі тих будинків, де вже працюють об'єднання співвласників. Діряві дахи, ржаві труби, холодні під'їзди – проблеми добре знайомі мешканцям багатоповерхівок обласного центру. Щоб забути про цей головний біль вже зараз, керівництво міста закликає сумчан створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Якщо ви хочете швидше зробити ремонт в своєму будинку, більш якісніше, швидше, і не тільки швидше, а прямо зараз розпочати вже. То сьогодні приймаєте рішення про те, що ви створюєте ОСББ, берете управління своїм будинком, контролюєте роботи, і ми готові сьогодні долучатися до цього процесу і виділяти кошти. А коли ви зараз почуєте цифри, скільки ми на це виділяємо і як ми це робимо, я думаю, що кожен злізе зі свого дивана і стане активним мешканцем свого багатоквартирного будинку. Стати активними восени минулого року вирішили мешканці п'ятиповерхівки номер 34 на вулиці Миру. З того часу за 300 тисяч гривень з міського бюджету відремонтовано дах, встановлено нові водостоки та труби холодного водопостачання. А завдяки міській програмі співфінансування стало тепліше в під'їздах. Загальна ціна питання – 240 тисяч. Замінені вікна та двері в під'їздах на пластикові, енергоефективні. Тобто зараз, якщо зрівнювати з буквально тиждень тому, в під'їздах у нас тепло. Дійсно заходиш, у нас десь тепло, тому що такі вікна, як і у нас стоять, не у кожного вдома такі є. Нині тривають роботи зі встановлення в будинку індивідуального теплового пункту. Також в рамках проєкту співфінансування, загальна вартість якого 180 тисяч гривень. Але і на цьому зміни на краще не завершуються. Якщо ви бачите, це будинок старий, 60-го року, в якому живуть всі бабушки, ті ж самі субсидіанти, ті ж самі пенсіонери, але завдяки загальних зусиль співвласників, влади, держави, на сьогоднішній день ми, скажімо так, вже люди на наступний рік збираються робити утеплення.
Великий досвід самоорганізації мають мешканці будинку номер 25/2 на вулиці Прокоф'єва. 17 років тому створили одне з перших ОСББ в області. У 2015-му ризикнули взяти кредит на оновлення мережі водопостачання та утеплення труб. Результатом залишилися задоволені. Наступний кредит взяли на нові вікна та світильники. Нещодавно вирішили скористатися міською програмою співфінансування, щоб встановити сучасний індивідуальний теплопункт. У нас було 3 теплових пункти, ми вирішили із 3 зробити один і встановити там ІТП. Зробили проєкт. Дали заявочку в міську раду, міська рада відгукнулася на наше прохання, виділили нам 479 тисяч 500 гривень, це 70% кошти міської ради, а 30% – це кошти теж мешканців. Ми взяли кредит в банки і ще третій уже. От. І цей третій кредит ми взяли, і теж нам пішло відшкодування на труби, на це все 50%, навіть там трошки більше, ніж 50%. Мешканці будинку правильно визначили пріоритети, переконаний міський голова. Теплопункт, який вже працює, називає серцем будинку. Такого типу він перший в цій області, тому що він з електронним регулюванням уже. Я думаю, що оце майбутнє кожного будинку. Я думаю, всі повинні зрозуміти, що ми до цього рухаємось. І рухаємося разом з міською радою. Цього року на капітальний ремонт житлового фонду в обласному центрі витрачено близько 43 мільйонів гривень. Найбільше оновлень у 65 будинках, де створені ОСББ. Дмитро Сіменко, Руслан Павлов, АТВ. Тоді як мер дбає про ОСББ, вирішує, хто ремонтуватиме ліфти, фахівці-науковці відділення фізико-технічних проблем Національної академії наук України вважають завдання номер один для обласного центру – порятунок Сумської ТЕЦ. Науковці вражені станом справ у Сумах. 280 кілометрів тепломережі знаходиться в аварійному стані, а модернізація йде дуже повільними темпами – кілька кілометрів на рік. В такій ситуації, щоб замінити аварійні труби на нові, знадобиться близько 100 років. Член-кореспондент Національної академії наук Віктор Клименко наголошує, для міста нині не може бути питання важливішого, ніж порятунок системи теплопостачання. Мне кажется, что это непонимание важности этого вопроса. Непонимание, потому что если городские власти проникнут пониманием того, что это очень важно и это опасно, то будут находить средства, привлекать инвесторов к этим делам, ресурсы, финансы и заниматься этим вопросом. Не меньшей уваги потребует и обладнання ТЕЦ, переконаний науковець. Зазначає, є вітчизняні розробки, які дозволять суттєво зменшити витрати палива та переглянути тарифи у бік зменшення. Ситуація, коли тепловики не поспішають оновлювати мережі та обладнання, вчених не дивує, бо вся справа у величині прибутків. Якщо ця добавочка, тобто прибуть, закріплена як процент, а вона і буде так закріплена, як справедливий процент, то тогда ТЕЦ получает, так сказать, стимул не к увеличению себестоимости, а к увеличению себестоимости своей продукции. И чем сильнее она, и чем хуже она работает, тем более высокая ее прибыль. Понимаете? То есть мы с этим столкнулись много раз, когда мы предлагаем какие-то решения, они, так сказать, даже принимаются, и под них делаются даже, так сказать, преобразования. Вот. Берутся деньги на инвестпрограмму, а потом это оборудование с улучшенной эффективностью просто останавливается. Простих шляхів вирішення проблем не існує, говорять вчені. Але зауважують, багато чого залежить саме від політики міської влади. Її бачення розвитку системи централізованого теплопостачання. Сумський правозахисник Олександр Соколов результатами зустрічі задоволений. Сподівається, що необхідність підтримувати контакти із науковцями зрозуміють і в мерії. Вот все это в комплексе, конечно, это дает положительные эмоции. И я думаю, что сотрудничество будет, но, к сожалению, неизвестно, будет ли сотрудничество с нынешней властью. Хотя я очень бы просил того же Александра Николаевича Лысенко все-таки встретиться с этими учеными, поговорить, хотя бы разработать проекты. Потому что разработка проектов – это тоже длительное во временных рамках мероприятие. И двигаться вот в тех направлениях, в тех наработках, которые у нас есть в отечественной науке. Дмитро Симоненко, Максим Ткачев, АТВ.
Одній з найперших об'єднаних громад Сумського району виповнився рік. За цей час у Хотінській ОТГ відремонтували дорогу, зробили капітальний ремонт клубів, а в школах замінили двері та вікна на енергозберігаючі. А до Нового року планують завершити будівництво центральної медичної амбулаторії в Хотіні. Наприкінці 2016 року Хотінська селищна рада об'єдналася з Кіндратівською та Олексіївською сільськими радами. Тепер це п'ятитисячна громада з центром у Хотіні. На території працює 5 сільськогосподарських підприємств, що справно сплачують податки громаді, а це 15 мільйонів на рік. В цілому у бюджет ОТГ близько 40 мільйонів гривень. Розвиток території новообраний її очільник Микола Торяник почав з віддалених сіл. За півмільйона гривень капітально відремонтували Олексіївський сільський будинок культури, який не працював близько 7 років. Фактично зроблено було все, починаючи з опалення і ремонту внутрі, і часткове перекриття криші, і козирьок оце робили. Олексіївська сільська школа, в ній навчається 60 учнів. Сюди за рахунок субвенцій на розвиток інфраструктури та за власні кошти придбали шкільний автобус і паливно-мастильні матеріали. Відремонтували дах, замінили двері та вікна. Закупили мультимедійне обладнання, 3 комп'ютери і канцтовари. Відчули ми дуже фінансову підтримку в цьому році, крім того, що це капітальні вкладення, засобами забезпечені, канцтоварами забезпечені. За попередні роки, ну, це найбільше вкладення фінансове було. Загалом на заміну дверей та вікон кожна школа об'єднаної громади отримала по 300 тисяч гривень. Стільки ж і навчальний заклад села Степне, де навчається лише 6 дітей. Найбільша ж проблема українських сіл – бездоріжжя. Цьогоріч в ОТГ вдалося частково відремонтувати дорогу Суми-Олексіївка-Писарівка, Хотінь-Кіндратівка та Степне. І це лише початок, бо в громаді планують розвивати власне комунальне підприємство, яке займатиметься ремонтом доріг. У самому центрі громади Хотіні до Нового року планують завершити будівництво центральної амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вже освоїли більше мільйона державної субвенції на капітальні видатки. Чекають на 630 тисяч гривень, щоб відремонтувати і це занедбане приміщення, де облаштують стаціонар. У планах взяти на роботу 17 медпрацівників. Попри те, що ремонти йдуть повним ходом, у стоматологічному кабінеті вже приймають пацієнтів. Хотінська громада має стати прикладом для інших ОТГ області. Таке завдання ставить перед собою керівництво Сумського району. Моє завдання – підтримувати таких керівників, де можна підставляти плече, тому що перші кроки дуже важкі, дуже багато помилок. Ну і зараз, подивіться, я вважаю, на рівні держави допущено дві грубіші помилки. Перше, спочатку треба було зробити закони і прописати повноваженням громади, а потім їх створювати. У нас це навпаки. І друге, ми повинні були гнатись не за кількістю громад в районі чи в області, а потрібно розуміти, при якій чисельності мінімальній громада спроможна. Наше бачення зараз ось показало 10-15 тисяч. Щоб стати справді спроможною громадою, п'ятитисячна Хотінська ОТГ планує укрупнюватись. Серед проблем називають нестачу кваліфікованих кадрів в освітній і медичній галузях. Потрібні фахівці, які б допомогли залучити кошти міжнародних грантових проєктів. Треба говорити про залучення фахівців із знанням англійської мови обов'язково. Думайте, і це якби для того, щоб люди вам потрібно буде спілкуватися. Не сьогодні, завтра буде прийнято закон про передачу земель за межами населених пунктів, будуть передані вам повноваження. Тобто вже питання залучення інвестицій, в тому числі іноземних, буде виключно вашій прерогативі. У Хотінській ОТГ вже озвучили плани на наступний рік. Додатково встановити сміттєві баки та придбати спеціальну машину для вивезення твердих побутових відходів, зробити вуличне освітлення на сонячних батареях та розвивати соціальну інфраструктуру села, спортивні, освітні, культурні і медичні заклади. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. І все-таки слід дослухатися до голови Сумського району Геннадія Дорошенка, який озвучує цифри. Кількість в громадах в ОТГ – мінімум 10, а краще – 15 тисяч. Такий шлях проходили наші сусіди-поляки, які спочатку створили маленькі громади, а потім свідомо йшли на укрупнення.
А по великому рахунку, мабуть, з самого початку слід було краще придивитися до районів і на їх базі створювати максимум по дві громади. А то, якщо раніше на одну сільраду було два начальники, голова і секретар, тепер почали створювати цілі сільські кабінети міністрів. Вже є і начальники освіти ОТГ, начальники охорони здоров'я ОТГ, штати ростуть, витрати на утримання також. Чим закінчиться таке реформування, покаже час. Більше 200 учасників та зіркове журі за участі гостей столиці. А ще незабутні шоу, море драйву і позитивних емоцій. Все це напередодні Нового року подарує місту танцювальний центр «Артес». Ялинка Паті. Вже другий рік колектив влаштовує вечірку, аналогів якій немає в Україні. А цьогоріч вона стане ще й телевізійним проєктом. До зіркової телевізійної вечірки, до грандіозної «Ёлка Паті» оголошується відкритою! Хореографію, костюми, музику і постановку в цьому шоу робитимуть саме діти. Подія, на яку чекали довгих 12 місяців, ось-ось настане. Ялинка Паті – не просто вечірка, а конкурс, в якому артесівці доведуть. Вони не лише круті танцівники. В цьому проєкті діти себе дуже сильно проявляють. Вони постановщики, вони хореографи, в першу чергу. Це дуже складний процес – сплотити їх, призвати до перемоги і побудувати якусь свою хореографію, свою ідею і донести все це до зрителя. Ну, в минулому році вони всі, звісно, справились. Ми дуже сподіваємося, що в цьому році вони теж справиться з цим. Попереду них нелегка, але надзвичайно цікава робота. Аби взятися за цей проєкт, потрібно не лише гарно танцювати та імпровізувати, але й вміти дружити. Адже саме вміння працювати злагоджено, як єдиний годинковий механізм – одна із головних складових майбутнього успіху. Учасниками проєкту «Ялинка Паті» стануть діти різного віку – від наймолодших шестирічок до найстарших повнолітніх капітанів, які вестимуть за собою підопічних. Перший етап на шляху до зіркової вечірки – хвилююча мить формування команд. Скоріше, швидше, швидше, швидше виходимо, друзі! Боже, як вони хвилюються, скільки блиску в них в очах! Капітани, піднімайте, піднімайте на верхи до гори, нехай всі бачать ваш щасливий номер! Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо! Интересен проект тем, что в нем участвуют более 200 детей. В этом году у нас будет крутой состав жюри. Это ребята, которые приезжают из города Киев. Натали Загидулина, звезда и топ-хореограф города Киев, звезда хип-хопа. Также Анастасия Мезенцева и Данил Мантулин. Это люди, хореографы современного танца, которые будут судить. Также проведут мастер-классы для детей, які участвують. Ялинка Паті – проєкт, що поєднує в собі акторську майстерність і хореографію, дозволяє розкрити дітям свій творчий потенціал. Ёлка Паті – это вообще уникальное событие, которого нет аналогов не только у нас в городе, а вообще, в принципе, в Украине, потому что это возможность перезнакомиться старших групп с малышней. В этом проекте они смогут сделать что-то свое, не то, что дают им руководителя, а проявить свое творчество. И я точно знаю, что наши дети безумно счастливы, они ждут целый год этого события, и в этом году это будет даже телевизионным проектом, поэтому мы все ждем, волнуемся. Енергійним та закоханим у танець артесівцям не терпиться розпочати. Наступні два тижні у юних сумчан – особливий режим. Ці дні вони посилено готуватимуться до проєкту. Аби, як і завжди, все вийшло бездоганно. Саму ж вечірку і репортаж з неї дивіться у новорічних випусках новин на телеканалі АТВ. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Ну що ж, наступного тижня вже розпочнеться декада новорічних свят. Єдине, що погода для нашої зими нетипова. І радує те, що, можливо, там, де не встигли опломбувати лічильники тепла, можна буде трішки зекономити. А так все нормально. В країні хаос, в душі депресняк. Тримаймося. До Нового року залишилося 15 днів. І так хочеться вірити, що у новому році все буде добре. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.